Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний сьогодні має зустрітися з колективом школи мистецтв і батьками учнів цієї школи. Нагадаю, вчора близько 40 батьків, діти яких навчаються в обласній профспілковій школі мистецтв, протестували проти закриття цього навчального закладу та звільнення приміщення. За словами представниці ініціативної групи батьків Лариси Тімаріної, закрити школу хоче обласна рада профспілок. Голова ради профспілок Андрій Присяжний каже, школу не закривають, а лише ліквідовують як юридичну особу. Подробиці дізнавалися Любов Гадомська. Це обласна профспілкова школа мистецтв. Вона знаходиться на другому поверсі будівлі на вулиці Медовій 2 в Тернополі. Тут навчається 185 учнів. Це діти з Тернополя та довколишніх сіл, серед яких діти з багатодітних сімей, діти учасників АТО. Їх вчать музики і малювання, розповідає Марія Семків. Школа практично існує тут з жовтня 1991 року, це от 29-й рік. Профспілки створили цю школу. 17 лютого було засідання президії обласної ради профспілок. Мене теж туди запросили. Я там була, обговорювалося функціонування нашої школи. І була винесена постанова ось про припинення діяльності як юридичної особи. І там є пункт про звільнення приміщення. Батько учнів обласної профспілкової школи мистецтв Анатолій Третяк каже. У мене четверо дітей, і троє з них займаються тут. Я дуже обурений тим, що хочу закрити школу. Що з дітьми робити далі? Моя думка така, що хтось приглянув це приміщення, і воно йому сподобалось. І під гідою профспілки вони хочуть це приміщення забрати, дітей вигнати на вулицю. Батьки самі утримують приміщення. Самі їх білять, красять, забезпечують оснащенням тими самими стільчиками, заміна вікон, тюлі, штори. А тепер нас це все хочуть забрати, яке ми надбали за стільки років. Представниця ініціативної групи батьків Лариса Цімарна розповідає, якщо до думки батьків не прислухаються, будуть звертатися із заявою до президента України. Батьки підписали цю заяву. Тут більше 150 підписів батьків. І цю заяву ми відправимо президенту. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний повідомив, інформація про те, що школу хочуть закрити і виселити із займаного приміщення, не відповідає дійсності. За його словами, йдеться про ліквідацію юридичної особи та приєднання цього навчального закладу у зв'язку зі зміною джерел фінансування до Тернопільського музичного коледжу. Ми приймаємо рішення про припинення юридичної особи Тернопільської обласної профспілкової школи мистецтв. Ця процедура триватиме як мінімум до 1 липня. Натомість за цей час музичний коледж має внести певні зміни до свого статуту. І тоді ми готові передати музичному коледжу інвентар, обладнання і все інше, на чому діти навчаються, а також зберегти локацію приміщення, в якому діти навчаються, в рамках договору про позичку майна. Ми позичаємо їм приміщення безкоштовно, вони сплачують тільки комунальні послуги. Директорка Тернопільського музичного коледжу Лариса Римар ситуацію коментує так. Запропоновано варіант позички. Ми не можемо ще наразі знати, на який період це, звичайно, щоб було б добре, що це на років 5-10, не менше. Ну і ще традиційний варіант, який міг би існувати, він наразі ще не розглядається, це варіант оренди. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За 29 років існування обласної профспілкової школи мистецтв цей навчальний заклад фінансували з обласного бюджету. Гроші йшли на заробітну плату працівників. Обласна рада профспілок оплачувала комунальні послуги. З нового навчального року обласна рада не буде фінансувати освітні заклади профспілкової власності, розповів Андрій Присяжний. Українська команда здобула золото у змішаній естафеті на чемпіонаті Європи з біатлону в Білорусі. Капітан збірної тернополянин Дмитро Підручний фінішував, випередивши росіянина на 32,2 секунди. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Українська команда отримала четвертий стартовий номер. Першою з українців на дистанцію вийшла Валентина Семеренко, яка передала естафету Юлії Джимі. Після неї гонку продовжив Артем Прима. На заключний четвертий етап вийшов капітан збірної України з біатлону тернополянин Дмитро Підручний. Оцінюю її позитивно, ще з Льошкою, можливо, спішив, можливо, десь не відреагував на вітер, треба проаналізувати, поговорити з тренером, щоб було не так.
Володимир все-таки ще спішив. Стоя розумів, що помилятися не можна, тому що вже така очна боротьба йшла. І білорус, чесно кажучи, перші два кола сильно дуже по трасі йшов. Чи вони глижі дуже добре їхали, чи що, не знаю, але він серйозно так додавав з кожним метром. І, чесно, було важко триматися на трасі за ним, вже так на зубах тримався. Траса сьогодні в дуже жахливому стані, така каша, і важко, чесно, було з ним триматися. І розумів, що на стойці треба працювати чисто, щоб були якісь шанси поборотися за золото. Також відбулася одиночна змішана естафета. У ній тернополянка Анастасія Меркушина та Руслан Ткаленко з Сумщини здобули бронзу. Нагадаю, відкритий чемпіонат Європи з біатлону в Білорусі розпочався 26 лютого. У перший день змагань Дмитро Підручний здобув бронзову медаль у суперспринті. Йому не вистачило півсекунди до перемоги. Золото здобув Сергій Бочарніков з Білорусі. У жіночому суперспринті тернополянка Олена Підгорушна здобула срібну нагороду, поступившись росіянці Євгенії Павловій. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.